Зараз понад 900 закладів охорони здоров'я вже пошкоджено, 123 зруйновано вщент, відновленню не підлягають. На їх місці будемо будувати нові і вже розпочали будівництво. Було 120 чоловік у нас до початку війни штату. Це сюди входили не лише медичний персонал, але й обслуговуючий персонал. На даний момент 47 чоловік залишилось у нас. Раз, два. Слухай, закривай. Перший місяць-два була дуже тяжка ситуація з ліками, не працювали аптеки, тому нами був створений гуманітарний пункт видачі медичних препаратів. Це наша аптека. Ну, вона працює і дотепер, тому що багато людей через те, що мають низькі доходи, вони не в змозі купувати базові ліки.